Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політолог Олексій Якубін. Вітаю вас. Вітаю вас також. Та запізнюється політичний експерт Сергій Угодний. Ми його чекаємо. Наступним часом поговоримо про таке. Зустріч нормандської четвірки у Парижі. Чого очікувати? Зеленський з Путіним поговорять тет-а-тет, у тому числі про газ. Варта на Банковій. Мітинг під офісом президента триває. У Парижі триває зустріч нормандської четвірки. Розпочалась вона на годину пізніше, ніж планувалося. Французька сторона вже розповіла про зміну графіка учасників саміту і визнала, що завершити всі зустрічі у запланований час не вдається. Спільна прес-конференція чотирьох лідерів мала розпочатися о 19:45 за київським часом. Однак лідери вирішили не виходити до преси, поки не завершиться остання двостороння зустріч між Зеленським і Путіним. Далі лідери зустрінуться знову у форматі робочої вечері. Очікується, що підсумкова прес-конференція розпочнеться вже після 22:00 за київським часом. Нашим глядачам нагадую, можна долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Так, вітаю вас, пане Сергію, у нас в студії. Не запізнюється, а затримується. Так. І почнемо все ж таки з питання такого, пане Олексій. Тобто ми бачимо, що дуже багато резонансу зустріч у нормандському форматі, там буде вирішуватися там доля України, доля мінських домовленостей. Тобто, ну знаєте, таке дуже така сильна інформаційна накачка цієї теми, і це реально топ-тема, ми не можемо про неї не говорити. Я розумію, що телеглядачам, може, вже і набридло це слухати, але все ж таки. Тобто ми розуміємо, що це лідери чотирьох країн, і, по суті, йдеться саме про Україну, не про Німеччину, не про Росію, ні про Францію. Як ви вважаєте, чи реально на цій зустрічі буде якесь звершення, якийсь позитивний момент? Чи все ж таки така інформаційна така компанія, вона зайва і просто люди просто чекають, а реальної ситуації вона не зміниться? Дивіться, я як дослідник хочу сказати так. Звісно, я теж фіксую таку просто колосальний рівень емоцій, які зараз викликається зустріч, і ми бачимо по соціальних мережах, в інформаційному просторі, від таких дуже алармійських, хоча вони маргінальні, до дуже-дуже величезного очікування, так, що завтрашнього дня ми прокинемось в іншій країні, і все буде інакше, і війна закінчиться. Тобто, і це, до речі, показник того, що більшість українських громадян, вони за те, щоб якомога швидше закінчити конфлікт на Сході. Вони за те, щоб оця мілітаристська істерія закінчилась в нашій країні. І плюс, мені здається, це показник того, що люди втомились вже від, справді, найдовшого конфлікту в Європі після 1945 року. І це треба теж визнавати. Як аналітик, як дослідник, я можу сказати, що у мене немає прям таких величезних глобальних очікувань від цієї зустрічі. Я пробую на них дивитися реалістично. Знаєте, як зустріч відбувається у Парижі, можна тут процитувати пана Де Голля, який колись сказав, для того, щоб почати розуміти, в якому напрямку рухатись, оцінювати ситуацію, перший пункт – реалістично. Тобто, якщо говорити реалістично, то добре, якщо на виході ми з вами побачимо це домовленість про обмін всіх на всіх. Да? Наскільки я розумію, Зеленський попередньо робив таку позицію. Так. Да, це реально, це практично, тому що тоді відбудеться певна деескалація самої ситуації. Це раз. Друге. Добре, якщо ми з вами побачимо певні намітки, пов'язані з подальшими кроками щодо лінії розмежування, розведенням сил, да? Окрім цих трьох точок, де це вже відбулося. Добре, якщо ми з вами побачимо підтвердження руху в напрямку Мінську в контексті, скоріше за все, пролонгації закону про особливості самоврядування окремих районів Донецької, Луганської області, які вже є, тобто його, скоріше за все, пролонгують на певний час. І, можливо, спроба розробити, імплементувати текст формули Штайнмайєра в якийсь новий документ, який, можливо, з'явиться. Да? Ну, тобто, добре, якщо ми ці речі побачимо. І плюс, якщо ми побачимо з вами хоча б якусь
Але це трошки, мабуть, з іншої канви, але теж важливо, якусь більшу визначеність щодо газових процесів, тому що до цього, щодо і транзиту, і, можливо, навіть прямих поставок газу. Тому що до цього ми бачили, що з боку Нафтогазу відбувалася така якась вирідна саботаж, на мою думку, цього процесу. І в цілому, я насправді взагалі вважаю, що, знаєте, зустріч в нормандському форматі, це справді можна оцінювати як маленьку перемогу Володимира Зеленського. І, в принципі, ми бачимо, що більшість українських громадян, да, і соціологія нам це показує, вони кроки президента, більше 70%, вони оцінюють справді позитивно. Тобто рейтинг Зеленського багато в чому тримається саме на оцих невеликих, але, ну, по-іншому не можна сказати, дуже потрібних кроків до миру. Дякую, пане Сергію. Як ви вважаєте, все ж таки така інформаційна увага щодо зустрічі нормандського формату? Ну, насамперед, вже зустрічалися не раз з Порошенком в різних форматах, і практично результату не було. Тобто, не здається вам все ж таки, що зайва? Але остання зустріч з Порошенком була в 2014 році. Після того з ним не хотіли зустрічатись. Це, до речі, дуже показово. Ну, тобто, не вважаєте ви, що такі очікування українців щодо реальної якоїсь швидкої зміни, вона передчасна? Я слухав колегу, я з багатьма тезами погоджуюсь 100%, і я навіть би впродовж теми почав би з відсотків. Ось про ці зустрічі ми можемо говорити з точки зору легітимізації влади у рівні підтримки громадян. У нас соціологія, і у нас всі констатують 52 падіння рейтингу президента. Скажу так, є величезна частина дійсно українського суспільства, яка ще хоче вірити і примушує себе вірити до того, що будуть виконані обіцянки, які давав президент. І основна перша обіцянка президента – я буду президент миру. Так, колега? Він говорив, що я буду президент миру. Я розумію, що є поняття мир, є шлях складний через перемир'я. Те, що було до президента Зеленського – те, там, з чим не хотіли зустрічатися на міжнародній арені, не велися перемовини, да, я маю на увазі попередню владу, попередню ідеологію, попереднє розуміння державного будівництва, перспектив держави, напрямку розвитку його. Ось ця частина суспільства, вона зараз протестує. Вона зараз говорить про те, що ні капітуляції і намагається по старій пам'яті одягнути кліше на будь-яку ініціативу, яку мені хочеться вірити. Тому що я, знаєте, я вже з цим нормандським форматом стану суєвірним, як кажуть. Ось. Але мені хочеться вірити, що президент Зеленський розуміє, що з тим минулим йому себе пов'язувати не варто. Йому потрібно чітко продемонструвати, проявити всі свої таланти, а вони в нього є. І, знаєте як, не розвіяти ось ту таку ефемерну віру ще певної частини українського суспільства, яка вірить в те, що перша обіцянка його буде виконана. Якщо він її не виконає, президент Зеленський, я одразу, да, сценарій номер два, альтернативний, то наступна планка його рейтингу – 25%. І після цієї планки рейтингу 25%... Можливо, і нижче. Можливо, і нижче. Ну, я маю на увазі ось той перший тур. І ось та, після тієї планки, що робити з монобільшістю? От зараз я буду ставити риторичні питання. Що робити з монобільшістю людей, які взагалі не розуміють і не усвідомлюють, куди вони потрапили? Так? Вони будуть шукати, починати собі нових політичних патронів, які чітко будуть їм розповідати, яким чином, в якому напрямку рухатися. Ну, іншими словами. Іншими словами, так, і так, в конвертах, в кейсах, може, вже перейдуть в більш такий більший формат, звідки ми будемо мати всі підстави для загострення жорсткої політичної боротьби. Якщо навіть Зеленський на півміри якісь в форматі цих зустрічей будуть продемонстровані, знаєте, там же зустрічаються не один на один, де хтось тримає при собі якусь інформацію. Там буде достатньо інформації про те, як відбувалися перемовини, яку хто займав позицію. І це стане предметом величезної кількості ось цих, знаєте, таких подальших сценаріїв розвитку, в яких України просто не буде. Які будуть вирішуватися без України. Це понизить рейтинг, міжнародний рейтинг нашої держави. Ось, і теж, знаєте, підбурить політичну боротьбу. Тому, ну, я думаю, що зараз народжується новий президент України, от фактично, реально, і формується, от особисто для мене, як... Виживе він, що перецихалується, або лідер, або керманич, або гарант Конституції, територіальної цілісності, знаєте, прав людини,
Або щось інше, знаєте, технологічне, яке тут до осені буде мати дуже такі, знаєте, непотужні. Здається, тут Сергій сказав, насправді, дуже важливу річ. Я поясню, яку. Справді, ці нормандська зустріч, вона вирішує, чи Україна збереже подальшу суб'єктність. Тому що ми маємо розуміти, якщо закінчення конфлікту на Сході, це означає, що наша країна зможе повернути собі хоча б частину, починати повертати більшої суверенності. Mm. Це про це теж потрібно говорити, це дуже важливо. Тому що чим довше цей конфлікт продовжується, чим, помітьте, наш суверенітет, він розмивається. Так? Ми перетворюємось, знаєте, ну, як кровну територію, або ще називають боргову колонію, яка постійно потребує кредитів, не може вирішити головного, по суті, знаєте, з точки зору політичної науки, я можу сказати, невміння закінчити війну – це показник повного провалу держави. Тобто це ключовий екзистенційний факт. Як ви думаєте, розуміються там Тимошенко, Порошенко та хто там ще? Примкнувши. Голос. Вакарчук. Так, вони розуміють ці елементарні, до речі, речі. Тут справа в тім, що, мені здається, ці різні гравці, вони користуються, скажімо так, різними мотивами, чому вони взагалі беруть участь у цій дивній, називаємо це так, об'єднанню навколо ультиматуму. Да? Mm-hmm. Тобто Тимошенко, мені здається, вона є ображена зараз. Вона дуже хотіла в своєрідний альянс з Володимиром Зеленським, і так не вийшло. І тепер є образа. Да? Тобто цей факт грає роль. Порошенко, ну він, тому що він програв президентські вибори, його політика mm-hmm. програла, і йому, знаєте, тут як завгодно вже, там, які б успіхи не були, ну, йому в будь-якому випадку він буде говорити, що це зрада, хоча, якщо ми з вами пригадаємо рік тому, Порошенко, мабуть, був перший, хто на різних міжнародних майданчиках говорив, що Мінські домовленості безальтернативно. Так, так. А в 16-му році можна пригадати, як він агітував за формулу Штайнмайєра, що це найкраща взагалі річ, яка тільки можлива. Дякую. Але зараз, запомітьте, Порошенко намагається, у мене таке враження, знаєте, одягнути на себе образ пана Тягнибока, тому що от я вчора спостерігав його виступи на Майдані, ну він просто скотився в маргінальну етнонаціоналістичну нішу. Це навіть не 8%, можливо, чесно він кажучи. Завжди в неї перебував, але гарно маскувався. Давайте не... Знаєте, Порошенко... Бізнесу, да, він комерс. Він комерс. Тобто це дуже важлива річ. Він я думаю, що у нього, знаєте, бізнес as usual. Оце його ідеологія. Добре, і зараз приймаємо телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Галина Днєп. Да, Тарасик Черновол часа три тому назад заявил, что Зеленскому перед встречей надо было встретиться с досвидченным политиком Порошенко. Зеленский, который 73% набрал, должен спрашивать совета у Порошенко, который 20% набрал, и за 5 лет так ничего хорошего и не сделал, хотя обещал АТО за 2 недели остановить. Второе. Обсуждают, почему Зеленский такой богатый, не привез с собой машину, как Путин, а арендовал. А вот если бы Зеленский с собой привез машину, так, извините, с дерьмом бы его смешали, что за наши деньги жируют. И третье. Я желаю успехов в переговорах. Ой, я волнуюсь. Чтобы состоялось возвращение наших пленных, чтобы Донбасс вернулся и закончилась проклята война. Спасибо большое. Я просто хотів сказати, щоб помітьте, що не можна говорити, якщо ми говоримо про політичний спект, то в парламенті, ну, друга за розміром політична сила, вона підтримує тут Зеленського питання Мінську. Можна взяти заяву Юрія Бойка, де вони говорять, що вони готові голосувати за всі ці речі. З приводу того, що сказала наша глядачка, тут який є важливий нюанс. Мені здається, що, знаєте, як колись казали під час американської виборчої кампанії 30-х років, пан Рузвельт, він казав, ну, коли йому говорили, там частина людей з вами не погоджується, з новим курсом і так далі. Він казав, ну, якщо є частина людей, яким платять за те, що вони не погоджуються, так вони не будуть погоджуватись. Тому я в даному випадку, насправді, є частина людей, яка, знаєте, ви можете їм намалювати або показати будь-що дуже, що отут правильна зміна, вони говорять, ні, це не так. Ні, це не так в будь-якому випадку, не так. Тому що, не так. Бо таких в Україні говорять, ти йому говори, а він плює до гори. Да, тому що не так. От просто от не так. Да. А плюс, я думаю, що якби там на цьому місці був Порошенко, то було б так. А так, тому і не так. Да? Тому я в даному випадку вважаю, що справді, навіть пригадайте вчорашні ці всі мітинги, ну, вони насправді зібрали дуже немало людей. Да, тобто навіть менше, ніж для цих трьох політичних сил, це... Ну, це просто мізер.
телевізор. Да? Навіть, якщо ми прогадаємо навіть мітинг на Покрову, коли, я думаю, був просто максимум, що могли вивести націоналісти разом з цими політичними силами, то це навіть не зрівняно. Я думаю, що це показник того, що все ж таки люди зрозуміли, ну, що ну, тут, скоріше, питання якраз має полягати в тому, що чи визначає Україна світ для себе, ну, більшість громадян, вектор, рух все ж таки в напрямок миру, чи вона хоче й далі ходити по колу, ну, тому що ну, Порошенко продовжує залишатися політиком з найвищим, одним з найвищих антирейтингів в країні. Він, у нього було 5 років, ну, зрештою, 5 років, і він мав, насправді, колосальну владу. Тобто говорити про те, що якби він не хотів, да, що він хотів, але не зміг, і там йому заважали. Ну, ми з вами чудово розуміємо, що справді це не так. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати питання нашого телеглядача, чи от з вашої точки зору, а навіщо було Зеленському якимось чином обговорювати питання з Порошенком, якщо Порошенко в 16-му році на інших роках вже агітував за формулу Штайнмайера, за нормандський формат і безальтернативність мінських домовленостей. Так він писав за Меркель на коленку. Не забувайте, будь ласка. Мене цікавить, навіщо це Тарас Чорновіл озвучує. От навіщо він свої сни, от бере людина і свої сни одразу коментує в телевізор, видає за заря. Навіщо? Ви уявляєте собі картину, Зеленський, котрий розклав Порошенка під час дебатів на стадіоні, це бачила вся Україна, і в нього був саме напрямок міжнародний, саме напрямок миру. Він фактично вбив цвях в політичну, я скажімо так, перспективу його як президента Петра Олексійовича. Він зараз почне з ним радитися. Ну, що ще порадити? Ну, це міг тільки Тарас як Чорновіл сказати. Причому, можу додати, безкоштовно. Ось, але сама суть. Зеленський, я думаю, консультувався. Я впевнений того, що у Зеленського є люди, котрі, скажімо, його консультують в цьому напрямку. Тепер ми подивимося, дамо оцінку фаховості цих людей. Ну, але це вся відповідальність президента з одного боку, з іншого боку. Сценарії різні можуть бути. Ми до цього часу, от я особисто, до цього часу, окрім запевнень президента Зеленського, що я президент миру, я хочу миру, я дуже хочу миру, я дуже-дуже хочу миру, я не побачив ні плану, ні першого, другого, третього, скільки там, 100 сценаріїв. Да мені хоча б один сценарій, щоб показали, як всьому українському суспільству. Ми ж цього не бачимо. Починаючи з травня місяця, ми тільки чуємо обіцянки. Ми, ось, вже останнім часом почали це списувати на те, що, знаєте, ну, президент же має про це ж державна таємниця, все інше. Окей, хай буде так, але експертам потрібно було показати, тому що і суспільству потрібно було принаймні реперні точки визначити. Що ми бачимо? Президент поїхав, зустрічається. За словами деяких експертів, багатьох, з якими я, ну, яким я схильний довіряти, ну, не буде сценарія такого, як передбачено, там, 19.00, там, прес-конференція, перепрес-конференція. Ні, все буде затягнуто. І чим довше це буде затягнуто, тим краще це для України, і тим краще це для результатів, якості ось цих перемовин. Сам факт їх того, що вони відбуваються, це вже вітається факт. Його потрібно вітати. А з приводу, які результати, що ми чекаємо, ну, знаєте, скажу так, можна бути оптимістом, песимістом, але давайте будемо реально реалістами і давайте будемо бачити… Обережними реалістами, да, і будемо бачити, будемо дивитися на дрібниці. І з цих дрібниць у нас складеться картина. Що вони підпишуть, як вони це подадуть, як Зеленський буде себе поводити далі з територіями, які будуть відповідні програми на цій території, які економічні питання вирішені. Тому що, якщо ми будемо ось з колегою говорити, що основне турбує суспільство, це рівень добробуту. І без вирішення, без, скажу так, Російська Федерація сказала, що вирішення питання миру пов'язало його з економічними питаннями. Ми розуміємо, що, можливо, остаточного вирішення миру на цій зустрічі не буде, але ми 100% чусь, в мене таке відчуття, що в разі, якщо Україна покаже свою позицію і свою рішучість, то питання, принаймні, економічні можуть бути вирішені. Тобто газ, тобто наповнення бюджету, який порахований з урахуванням того, що це вже в нас є. Я скажу навіть так. У нас бюджет підбитий з урахуванням того, що в нас є транзит, що в нас є газ, і що в нас все інше. Якщо цього ще не буде, то це закат сонця вручну називається такою, знаєте, простецькою мовою. Кінець політичної кар'єри зеленої команди.
Це економічні негаразди, знову посилення боротьби. Тому навіть якщо це буде, то це, знаєте, це подарунок Україні з Барського пріча, жест доброї волі. Про це теж потрібно буде говорити і про це теж потрібно буде, знаєте, констатувати. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. Я що хотів сказати насчет патріотів. Це патріоти не проблема. Як їх, як кажуть, осадити, це якраз плюнуть, але хай вони ще можуть пригодитися в наших інтересах. Тут проблема в другому. Тут, коли політики думають, що там про Україну думають, в Америці, в Європі, в Росії, це не що страшного. Ну, якщо вони так же само думають про Україну, то це вже буде вже проблема. А сформулюйте своє питання. На жаль, час ефіру дуже мало часу в ефірі. Сформулюйте своє питання. Політики розуміють суті головного призначення України. Зрозуміло. Пане Олексій, як ви вважаєте, політики ж розуміють призначення України? Ну, якщо говорити про політиків, які входять в нормандський формат, ну, я думаю, що кожен з них по-різному інтерпретує своє бачення України. Головне, щоб, знаєте, наші теж бачили, мали бачення України не в контексті того, що їх діти за кордоном, а потім і вони за кордоном, а тут така територія лише для кормління, називаємо це так. А да, як і така паразитична умовна держава, яка просто використовує ресурси і має бутафорію. Сім'я да, з да, абсолютно вірно. Штабах, так, абсолютно вірно. І має просто бутафорію набору інститутів. Да? Тому я думаю, що те, що іноземні політики, вони можуть мати свої бачення України, ну, це їх право, ми ж не можемо їм заборонити цього. Але тут дуже важливо, щоб політичне керівництво України себе вело з розумінням, що потрібно, як я вже говорив, частково повертати суверенітет нашій країні, найбільшій країні, до речі, в Європі. А повернення суверенітету в сучасному світі, воно справді прив'язане, в тому числі, до вирішення економічних проблем. Ми теж маємо про це говорити, коли більше людей залишається в країні, а не їде з країни. Як є зараз, да? Коли наша країна, по суті, виконує роль донора для країн-сусідок, які вирішують за наш рахунок свої демографічні проблеми. Тому я думаю, що справді одним з критеріїв такого, в тому числі закінчення війни, економічного розвитку, буде ситуація, що у нас, в нашу країну буде більше людей в'їжджати, ніж буде виїжджати. Тоді можна, я теж можу сказати, тоді, да, це означає, що нам вдалося, знаєте, побудувати таку державу, що сприяє розвитку. Якщо ми й далі будемо просто відправляти наших людей працювати за кордон, щоб отримати від них десятки мільярдів, то це насправді шлях в нікуди для країни. Добре зрозуміло, пане Сергію. Як ви можете прокоментувати? Є бачення наших українських політиків, я так розумію, державницьке бачення, чи його немає? От зараз пройшло вже досить багато часу, і, в принципі, були такі моменти, зрозуміти, щоб можна було, є державницька позиція в нас, чи в наших політиків, топ-політиків, чи ні? Знаєте, мені здається, що є бажання, принаймні, ну, у найвищого керівництва, є бажання зрозуміти і зайняти своє місце і сприяти, скажімо, тому, щоб Україна стала іншою, аніж те, що нам пропонували останніх 5 років, аніж та доктрина, котра будувалася на основі хибних теоретичних тверджень, скажімо так. Ось. Україні, знаєте, на мою точку зору, необхідно дійсно задуматися в глобальному такому, знаєте, в глобальному розумінні, про що цей проєкт, який має бути українець, яка має бути сутність, цінність цієї держави. І, знаєте, для цього є Конституція, і я сподіваюся, що гарант Конституції на ці речі буде дивитися, що основна цінність – людина, що жодна ідеологія не може бути панівною, що мова, і гарантуємо розвиток всіх інших мов. А в цій доктрині не закриваємо школи і дитячі садочки з іншою мовою, а будуємо нові школи своєю мовою, а там залишаємо
залишаємо, не створюємо умови, щоб люди іммігрували, виїздили, а створюємо умови для того, щоб люди приїздили в цю країну, працювали, залишали, платили податки, щоб державний механізм, що тим займався, сконцентрував в своїх силах найбільш прибуткові і найбільш стратегічно важливі галузі. Наприклад, енергетика – державна власність, транспорт – державна власність, зв'язок – державна власність, медицина – безкоштовна, освіта безкоштовна. Якщо ми говоримо про надра, то це фонд загального добробуту. Ось, і звідти ми доплачуємо людям пенсії. Ну, в принципі, ось те, що в нас прийнято інколи говорити таким, страшним словом називати, що це така ілюзія, яку ми будували 70-80 років, не добудували, а чомусь вон норвежці, шведи взяли і побудували. Ну, тільки вони, і не відмовляються. І не відмовляються, і живуть в цьому форматі, і олігархів там сильно так немає. Якщо є, то він подумає 300 разів, чи йому потрібно будоражити ось цей народ, ось, чи йому краще бути таким, як всі, бо їм комфортно в цій державі. Бо тільки в цій державі він олігарх, а в якійсь іншій державі він злодій, який обкрав свій народ. А фіни, наприклад, до таких ставляться як до виродків, тому що ті, хто крадуть від свого народу, це і знищують свою націю. Це просто виродки генетичні. Ну ось, в принципі, ось так кілька тез в цьому напрямку. Дуже влучно все ж таки, характеристика така, дуже влучно, я вважаю. В фінах таких людей називали ідіоти. То це люди, які повністю акцентуються на своїх егоїстичних меркантильних інтересах. До речі, звідси це слово виходить. А якщо от подивитися на процес цих перемовин з точки зору от формату, ми розуміємо, от, що виклали розмову Зеленського з Трампом. Ми бачимо, в якому форматі ведуть діалог між президентами. Тобто Сполучені Штати, Зеленський. Ну, то там зовсім ні про що. Ну, тобто, обмінялися, поздоровкалися, обмінялися думками і розійшлися. Ну, тобто, це якийсь нонсенс. Якщо так буде проходити зустрічі в нормандському форматі, чекати якихось зрушень, я так розумію, зовсім не варто. Ну, дивіться, тут теж дуже цікавий нюанс. Ми вже частково можемо робити аналіз. Зустрічі один на один, наприклад, Ангела Меркель і Володимир Путін. До 30 хвилин, так? А зустріч Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона – до 30 десь хвилин, може трошки більше. А якби там справді був розбір польотів, то, звісно, це було б не 30 хвилин, кожна з цих зустрічей. От тому дуже цікаво, скільки буде тривати зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Чи це буде півгодини, чи це, можливо, буде півтори години, чи дві години. Тобто, чим довше справді буде тривати ця зустріч, тим більш ми можемо побачити певну наробки, кількість, якихось рішень. Дивіться, тут дуже важлива річ. Ми просто маємо розуміти, що, якби, розумієте, стосунки між нашими Кримом, між Україною і Росією були реталізованими наразі, тобто вони були звичними, такими дуже банальними, скоріше хорошими, ніж поганими, то в такому разі ключову роль би грали різні протоколи і домовленості до цієї зустрічі. Зважаючи на конфліктний характер, який є, він справді є, то в такому разі більшу роль грає психологічний фактор. Особливо фактор людей найвищого рівня, це зустріч найвищого рівня, зустріч лідерів. Тому я насправді вважаю, що сам по собі факт того, що Зеленський зустрічається з Путіним, чи там буде між ним хімія чи фізика, якась виникне. Це добре. Тому що це факт, що зустрічі найвищого рівня. Тобто, і такі зустрічі, вони можуть народити навіть наразі непрогнозовані якісь варіанти рішень. Тому що я, наприклад, очікую, таке може бути, що буде певний прогрес, наприклад, в газовому питанні. Я думаю, що це може бути. Дякую. І от йдемо далі. Вся країна чекає на результати саміту Нормандської четвірки. Уважно стежать за цією подією учасники акції так званої «Варта на Банковій». Біля Офісу Президента працює наш кореспондент Діна Бернацька. Зараз вона на зв'язку зі студією. Діна, що відбувається біля Офісу Президента? Вітаю, Дмитре. Тут на Банковій з кожною годиною стає все більше і більше людей. Ми спілкувалися з людьми, які сюди приходять, і вони говорять про те, що вони просто їдуть з роботи, приходять сюди для того, щоб підтримати національний дух українців, для того, щоб підтримати Україну, і для того, і підтримують, в принципі, з однієї сторони підтримують, і чекають.
хороших новин від зустрічі в нормандському форматі. Вони не хочуть капітуляції, вони говорять про те, що якщо ті рішення, які будуть прийняті там у Парижі, їм не підійдуть, якщо вони їх не одобрять, то вони будуть стояти тут і надалі. А чого чекають? А що, як от називають, як, якщо у них з'явиться відчуття, що президент таки перейшов так звані червоні лінії, що вони готові робити? Чи були якісь заяви з цього приводу? Ну, насправді ті активісти, які от зараз, ви можете побачити, виступають зі сцени, звертаються до народу, вони говорять про те, що якщо їм не сподобаються ці рішення, тобто якщо президент Володимир Зеленський перейде червону лінію, то вони будуть збирати українців зі всіх міст і будуть все ж таки вимагати від президента, щоб він виконував та прислуховувався до їхніх позицій, будуть говорити, висловлювати свою позицію, і вони говорять, що вони в жодному разі не будуть здаватися і не підуть звідси в жодному випадку, якщо їхню думку не почує власне президент України. А можна зробити таке припущення, що все ж таки всі, хто зібралися на цей мітинг, вони глибоко стурбовані цією ситуацією щодо нормандського формату? Ще раз, будь ласка, не почула. Можна зробити такий висновок, що усі, хто там зібрався, все ж таки, що вони глибоко стурбовані нормандським форматом? Мені здається, що так, що люди прийшли сюди, і вони стурбовані, вони цікавляться, що буде далі з країною. Мені здається, тут байдужих людей наразі немає. Дякую, Діно, дякую. І от, пане Олексію, от як ви вважаєте, все ж таки, така глибока стурбованість людей, які зібралися на Майдані, висловили свою позицію та накреслити Зеленському червоні лінії. Ну, тобто, як можна, з вашої точки зору, прокоментувати такі дії? Тобто, як можна таким чином, політичні партії просто що диктують волю президенту, якому дали по суті на виборах карт-бланш на досягнення миру, вони зараз якось хочуть це зірвати? А давайте визнавати, це ж партійний мітинг. Ну, по суті, це мітинг окремо взятих партій, частина яких, до речі, навіть не потрапила до парламенту. Так, якщо ми з вами говоримо про Прозакопус, чи Свобода, вони ж не потрапили навіть до парламенту. Так? Тобто, у нас нещодавно був електоральний майдан під назву «Вибори». І цей Майдан показав, хто є хто. Да, як пам'ятаєте, був гасло весною, прийде весна, і ми побачимо. Ми побачили, грубо кажучи, прийшли вибори. Я думаю, що по суті, якщо ми на це будемо дивитися як на партійний мітинг, то, я думаю, тоді ми будемо просто розуміти, що окремі партії просто не задоволені своїм місцем, які вони зараз займають в політичній системі, маргінальністю навіть своєї. Хоча вони мають на це право, якщо це мирний протест, нормандська зараз проходить, нормандська четвірка в Парижі, ви знаєте, що в Парижі теж відбуваються мітинги, але там люди борються за збереження пенсійної системи, яка у них є, тобто там ціль зрозуміла. А яка ціль у цих людей? Вони що, за війну? Я намагаюся зрозуміти мотивацію, але якби був Порошенко при владі, я думаю, що ці люди б кричали, що все класно, і нарешті зустрічається в нормандському форматі. Саме ці люди так, а 73%... Частина цих людей, можливо, націоналісти і не кричали б, але вони і так би не кричали, да? Вони, в принципі, проти Мінська. Але абсолютно більшість України все ж таки кричали щось. Можливо, владі тут, знаєте, треба було дещо діяти креативніше і відкрити такий пункт масової мобілізації для частини цих людей і просто їм, хочете, будь ласка, на схід, і їдьте, будь ласка. Я думаю, що так трохи поменшило б бажаючих. Знаєте, одна справа – це робити у мирній столиці, по суті, на вулиці Банковій, а інша справа – справді опинитися в ситуації на Сході. Тому що, як правило, це, до речі, показує конфліктні дослідження, а люди, які знаходяться на передовій солдати, вони дуже невойовничі. Ну, розумію, і це факт. Це факт. Да. Войовничі, як правило, чим далі від фронту. Mm-hmm. От тим більше у таких людей є більша войовничість. Дякую, пане Сергію. Як ви вважаєте? Це ж червоні лінії. Червоні ще. Мені пригадалась пісня «Жовті стрічки». Пам'ятаєте? «Жовті стрічки» – символ розруки і печалі. Ну, от реально, політичний мітинг. Причому це розуміють навіть їхні партнери. Ви вчора Юлію Володимирівну бачили на Майдані, ні? Або Славку Вакарчука. Ви бачили? Я не бачив. Я бачив там
інших не керманів. Це політичний бенефіс одного інших музикантів. Там ні, це бенефіс одного політика, який з яким не порадились перед тим, як їхати в нормандську зустріч. До нього можна по-різному відноситися, в нього є електоральна підтримка, кожна людина, оці тисячі людей, які там зараз з'їжджаються на Банкову, як говорять там, і висловлюють силу підтримку свою. Ну, це, напевно, ті, які виходять з роботи з Кабміну там, чи з інших міністерств, які залишилися ще на своїх посадах і вирішили свого патрона підтримати. Тому що, в принципі, вони розуміють, що ну, зараз буде кадрова ротація, зміни якісь, чи будуть, чи не будуть. Ну, ось так. Ну, знаєте, якщо так говорити по суті, ну і що це міняє? Ну, перепрошую, ну я не задоволений, наприклад, багатьма теж речами. Mm-hmm. Ось, ну, мітингуйте, будь ласка. Програшна локація, одразу скажу, як спеціаліст, як фахівець, тому що треба було на Майдані. Але ж на Майдані, розумієте, там атмосфера не та, там людей вбивали. І там, знаєте, там, коли зібрати велику кількість людей, послухайте, там трошки складніше буде ними керувати, тому що там може самоврядування народитися. Яйце полетіти. Да, може яйце полетіти, може хтось згадати, знаєте, таку м'язову пам'ять включити, там, якусь запальну суміш, все що інше. Причому це можуть зробити і по відношенню до того, хто буде очолювати. Наприклад, Порошенко. Ну, наприклад, так. Ось так. Прийде якийсь герой АТО, відчує поклик справедливості і захоче привести у відповідність от свої бажання до своїх можливостей. Ось і виконає цю ситуацію. Знаєте як? Воно складно, тому що український народ примусили 5 років жити в такій реальності, яку самі конструювали. Перепрошую, конструювали за рахунок пропаганди, тиску, всього іншого. До чого дійшли? Дійшли до своїх 8%. З безвізом відкрили ворота, щоб найбільш активні мали можливість від'їхати. І зараз в цьому звинувачують там, да? Звинувачують когось і все інше. Ну, не червоні лінії потрібно проводити, а дещо іншими речами оперувати. Ось до речі, на французькій мові немає слова поняття «червоні лінії». Це з англомовного лексикону «red line». В французькому лексиконі є жовті лінії. До речі. Зрозуміло. І маємо телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу задати вам таке питання. От ви всі говорите, що Зеленську підтримали 73% населення. Які прийшли на вибори, так. А які не прийшли на вибори, то майже половина прийшли на вибори. Перше. А друге говорить про гаранта Конституцію. Про якого гаранта може говорити в Конституції, як він нарушає ту Конституцію? Тою же землею. Надра земля належить народу. То хіба не в Конституцію? А він нарушає. Він їздить і говорить, що він буде розпродувати Україну. І нащо тоді боротися за якусь територію, як ти хочеш продавати свою країну? Як можеш довіряти такому президенту? Угу. Дякую. Пане Олексій, як ви можете прокоментувати таку заяву? Це насправді показник одного з ключових питань. Да, тобто показник одного з тих ключових питань, яке справді стане перед Зеленським, питання землі. Ми бачимо, що суспільна реакція тут скоріше мінусова, да, в контексті продажу землі. Люди, скажімо так, оцінюють це. Знаєте, земля ж просто в Україні це не просто от фактор от засіб виробництва навіть, да, це фактор культури. Це сакральні цінність. Фактор культури, так. Да, сакральні можна так використати. Українська література на цьому побудована, да, якщо от ми хочемо зрозуміти. Земля, межа, боротьба. Звісно, зараз не 19 сторіччя, але частина цих архетипів, вони продовжують впливати на патернів, давайте називаємо, моделей, продовжує впливати на поведінку людей. Да? І тому люди сприймають ідею продажу землі як продажу чогось ну, прям дуже близького. Да? Тобто, ну, я так сприймаю. От, да. І так сприймає достатньо дуже багато людей. Да? Тому для Зеленського це справді не з випробувань, чи буде він готовий йти до кінця в цьому питанні, чи зрештою все ж таки він повернеться до ідеї референдумів і не лише щодо іноземців. Да? Тому що якщо читати його уважну програму, то пунктом 1 там написано питання народовладдя. А це передбачає першу чергу. Да? Ринок землі, і то там дуже так хитро сформульовано, в програмі Зеленського написано прозорий ринок землі. Да?
Тобто, але ж є різниця між просто базаром землі і прозорим ринком землі. Ринок землі – це може і оренда землі. Абсолютно вірно. Це регулювання. Тому я насправді думаю, що це питання, воно в будь-якому випадку стане наступним і буде своєрідним теж рубіконом для влади. Так само, як питання, до речі, ми розуміємо, знаєте, такий вже набір питання в рубіконі. Питання Мінську і миру, питання газу і питання землі. А тим паче, наскільки я знаю, можливо, навіть на цьому тижні це питання буде піднято. Давайте слідкувати, тут дуже уважно. Можливо, що навіть в цей четвер влада спробує почати процес, пов'язаний з цим законом про землеобіг, продаж землі. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, мене звуть Наталія, я з Вінниці дзвоню. Я думаю, що в новому форматі намного легше було б договоритися, если бы люди знали больше правды. Вот, к примеру, как чувствует себя Восточная Европа, та же Болгария, какая у нее была раньше экономика, какая сейчас, когда они открыли свои рынки. Может быть, мы бы не сделали такой глупости, не открывали бы свои рынки. Правда, во многих областях, даже в той же самой военной, нашей военный конфликт. Вот, например, кто-нибудь знал о том, что у нас Винница в военкомате, добровольцы, они писали заявление, что они хотят идти на фронт. То есть военкоматы прикрывались этими заявлениями. Видимо, все-таки война была не совсем правомерна. То есть больше правды нужно. Может быть, тогда большая часть населения бы поддерживала президента вот в миротворческих начинаниях. Зрозуміло, дякую. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати, чи нашу... Я теж погоджуюсь. Більше правди, але людям потрібно більше правди. Але як спеціаліст, наприклад, в аналізі сприйняття людьми політичної інформації, так, я можу сказати, що не завжди люди готові чути цю правду. Яка не співпадає з їх баченням реальності. Якщо у людини є чітко сформований пропагандистський фрейм, який формувався 5 років, якщо в людини є, знаєте, задіті його якісь глибинні почуття, якщо є якась образа, якщо є якась, перепрошую, жертви якісь, ось цей фрейм стає, знаєте, таким схожим на бетонний, і його пробити напряму просто неможливо. Є така категорія людей, котра агресивно реагує на ось такі роз'яснення. Я прибічник того, займаючись комунікологією, я прибічник того, що, знаєте, не всі люди і не істинне твердження, що в спорі, в суперечці народжується істина. На превеликий жаль, не завжди в суперечці народжується істина. Сергій, на секундочку, коли, знаєте, Хайдеггер казав з цього приводу, що в спорі народжується проблема. Ось. Є категорія людей, котра, особливо ті, котрі, знаєте, котрі 5 років щось стверджували, можливо, пожертвували чимось своїм життям. Неможливо, а 100% часом, принаймні, нервами, там, здоров'ям, близькими. І сьогодні їм намагатися розвіяти. Це загроза буде сприйматися. Це буде сприйматися як загроза комфортному психологічному стану людини. Є окрема категорія людей, котра комфортно себе відчуває в агресивному стані. Комусь потрібен ворог для того, щоб, знаєте, збудити в собі, знаєте, жагу до життя і всього іншого. В принципі, таких людей дуже багато в українському суспільстві. Чому? Тому що політична українська нація ще молода. Політична еліта українська не запропонувала дійсно дієву ідеологію суспільству і мету, яку ми державу будуємо. Тому що 5 останніх років ми будували державу націоналістично орієнтовану за етнічним ознакою. Причому не всієї України, а окремої її певної частини. Ось і все. Тепер дійсно тій певній частині буде некомфортно себе почувати. Але для цього потрібен суспільний діалог. І глибинний суспільний діалог. На рівні освіти, на рівні науки, на рівні експертів, на рівні бізнесу, на рівні політиків. Але що ми бачимо? Втім, цей діалог ще можливий тоді, коли ми повернемо території, для того, щоб у нас було, знаєте, представництво, бо тоді всіх регіонів і всіх етнічних, скажімо так, груп, субетностів, всього іншого, що в нас є. Тому що в іншому випадку та частина скаже нам, наприклад, що ми не приймали участь у формуванні цієї повістки дня. Прошу пробачення за російську мову.
Точно така сама. І чим довше цей конфлікт буде розтягуватися, якщо цей конфлікт буде чим далі буде розтягуватися, тим більший розрив буде в нас, і ми просто будемо втрачати шанс на повернення цих територій, тому що території без людей не бувають. Це 21 століття. Ніхто не дозволить зачистити територію від людей і приєднати її до своєї. Ні. Люди проживають на тій території, мають своє бачення, мають свої розуміння. Для цього дискусія, для цього діалог. Ну, зрозуміло, що хтось буде проти. Зрозуміло, бо, знаєте, скажу так, буквально, бо розширити свій кругозір, ну, людям не хочеться. Людям комфортно. І в тезах формату улітки їм там класно. Ось, ну, навіщо їх тоді, так, розлому? Тут повинна працювати клінічна психіатрія. Зрозуміло, пане Олексію, все ж таки, як ви вважаєте, чи можна запропонувати, в принципі, оці там партії «Голос», «Батьківщина» та «Європейська солідарність» якусь альтернативу Мінську, зважаючи на те, що сам Порошенко ініціював підписання Мінських домовленостей? Можна так говорити, да? Батько. А, дивіться, яку альтернативу? Я бачу, скоріше… Ну, потенційно хоча б. Потенційно. Скоріше, ну, Тимошенко колись намагалася обігрувати Будапештський меморандум. Але наскільки він реалістичний, ми розуміємо, що це не буде працювати. Ну, насправді. І, наскільки я знаю, влада навіть колись намагалась так неформально вести, ну, натякати деяким з цих країн, але вони сказали, вибачте, ну, це просто була… Питання не на часі. Ну, Будапештський меморандум – це така про наміри. Нам чітко сказали, у вас є Нормандія, да, займається Нормандією. Абсолютно вірно, так. Да. Це один. Ніхто не приєднає. З приводу якоїсь альтернативи. Ну, наприклад, мені здається, у «Голоса» взагалі жодної альтернативи немає. Ну, окрім того, що вони зараз, знаєте, перетворились просто на філіал Європейської солідарності. Да? Тому що фрази «давайте якось там побудуємо стіну» або оцю дуже популярну нас міф поширюють про пана Аденау, який, от бачите, він там колись сказав, йому не будемо об'єднувати Східною Німеччиною, будемо інтегрувати в західні інституції, побудував ФРН, і така вона успішна країна, і нам так теж треба зробити. Це, ну, повна ахінея. Чому? Тому що, ну, по-перше, пан Аденауер, якщо ми пригадаємо, не ФРН і, ну, німецький, на жаль, народ вирішував тоді питання. Да? Німеччина була окупована. Окупована, наприклад, західна частина була окупована і британцями, так, і американцями. І, як вони сказали, так і зробили. В цьому сенсі краще давайте дивитись на Австрію. Насправді, країна, яка до 55-го року, у нас про це забувають, вона теж була окупована і радянськими військами з одного боку, і з іншого боку військами західних країн. І зрештою, в 55-му році вони домовились про те, що Австрія визнає свою нейтральність взамін, а вона отримала, да, можливості бути цілісною, маленькою, але дуже успішною, як ми бачимо, країною, яка, ну, скажімо, продовжує бути улюбленим місцем українських олігархів, чимось, не Берлін же, а Відень, да, де вони любляться, ну, полюбляють, мабуть, кава, мешкати. Дуже смачна. Віденська опера. І в нас є ще один телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Оксана, я з Черкаської області, і я хотіла би вам задати одне єдине питання. Чому на всіх каналах і всі політики замовчують те, що в нас земля уже продається незаконно, але офіційно, так би мовити. Це договори емфітезису, які заключаються на 50 з лишнім років. Це скрита продаж, всі про це знають і всі мовчать. А цим законом, який хочуть ввести в дію і дозволити людям купувати по 200 гектарів, ви просто продасте на собі Оксана, розумієте? І потім нас загребуть. Так, зрозуміло питання, пане Сергій. Я думаю, тут така, в принципі, очевидне питання. Тобто ми ж розуміємо, що зараз, в принципі, ринок землі в Україні є. Але він сірий, є оренда, є різні схеми, по яким можна в оренду отримати землю. Якщо ми з вами говоримо з юридичної, от я хочу, щоб глядачка мене нас почула. Я зараз говорю з фактичної точки зору. Ми бачимо, що усі поля обробляються, там якісь культури вирощуються, там йде збір урожаю. Тобто в нас немає такого, що там кілька полей якісь десь безхозні стоять і нічого не. Насправді є. Ні, насправді є, да. В деяких областях є. Я чесно таких не бачив, я дуже багато подорожую, і реально, ну, не було змоги таке все ж таки промоніторити. Але, ну, тобто,
Є оренда. І що заважає західним корпораціям та їх представникам в Україні, які мають українське громадянство, це фактично, щоб у них договори оренди перетворилися в право власності. Тобто це вся суть, в принципі, земельної так званої реформи. Чи ви зі мною не погоджуєтеся в цьому плані? Ну дивіться, якщо ми будемо говорити з юридичної точки зору, з правової точки зору, то ринку землі немає. Це оренда. Рано якщо чи пізно цей договір можна розірвати. Так, цей договір можна скласти, знаєте, таким чином, щоб його було важко розірвати, але це договір, який можна розірвати. Все рівно можна розірвати, все рівно можна, тобто це не повне право власності. Там можна схеми будь-які говорити. Але коли ми говоримо про введення ринку землі, ми таким чином легітимізуємо ось цю всю схему. Тобто ми не робимо прозорим цей ринок землі, а ми просто легітимізуємо, тому що тим людям, яких ошукали в орендних договорах, їм зараз підсунуть договори на купівлю-продаж. Розумієте, вони будуть. Більше того, ми не знаємо, скільки ми продаємо, ми не знаємо, що ми продаємо. І найголовніше, ми не всі реалізували право на свої 2 гектари землі для ведення сільськогосподарського. Які має кожен з нас. Кожен громадянин України має таке право, яке передбачене Конституцією. А на секундочку глядачці хочу сказати, що навіть якщо теоретично, як прогнозують, там 800 до 2 тисяч євро один гектар, то 2 гектари – це 4 тисячі євро. Ну, якщо хочеться комусь подарувати, то будь ласка, ось. З приводу ось цих орендних емфітезисів є такі навіть випадки, коли люди уклали ці договори, аграрні холдинги почали обробляти землю з урахуванням, що вони є власники. Але люди зібралися, взяли, як кажуть народі, вила, і зараз, отримавши гроші фактично за незаконні договори купівлі-продажу, люди продовжують вимагати і отримують від людей ще паралельну оренду. Таким самим чином, ну якщо так по-людськи, нагнули олігарха. Ось, і цей олігарх в південних регіонах України змушений, тому що люди. Тому що він порахував свої ризики, і він зрозумів, що йому краще або щось заробляти, або взагалі попрощатися зі своїми грішми, бо в нього там політичне майбутнє, все інше, я не буду прізвищ називати. Тому ринку землі немає. Більше того, ще є одна велика, знаєте, така маніпуляція, яку висувають в Україні, говорять, тільки там в кількох країнах нема ринку землі. Так, в багатьох країнах є ринку землі, є ринок землі, але який він? Це коли держава тільки має право викупати землю. Тобто так, ринок землі, але держава має право викупати землю. І в нас це називають ринком землі. У нас неможливо купити ні в Британії землю сільськогосподарського призначення. Ні у Франції купити. А ці країни, ось у них ринок землі. А ви в Америці попробуйте купити землю. Ну, у них держава викупає землю максимально. Я просто хотів ще паралельний приклад розповісти. Дивіться, ну, в умовах, коли у нас так діють суди, да, і ми розуміємо, ну, як працює судова система. Розуміємо. Тобто в цих умовах відкривати, говорити про продаж землі, ми просто зіштовхнемось просто з повною анархією. Рейдерством, тому що підробка документів. Абсолютно вірно. Я, наприклад, слідкую трохи з іншого сфери, але це може теж бути хороший приклад. Знаєте, є така ліки Корвалол. Радянська розробка. Ви знаєте, що зараз є спроба однієї з компаній, Комфармак, закупити цей бренд, хоча вже 15 років ідуть в Україні суди. Вона і намагається сказати, що це її розробка, хоча в інших країнах навколо нас, пострадянських, ці ліки з цим брендом виготовляються. І то у нас немає суду інтелектуальної власності, да? У нас немає інституцій. Якщо ми говоримо з вами, повертаючись до землі, у нас немає земельного банку, у нас немає нормально працюючого земельного кадастру. Тобто ми просто зіштовхнемось з такою ситуацією, що, повірте, я думаю, дуже багато людей, які навіть, там, можливо, зараз вони думають, що це не буде катастрофічно, вони побачать, що це буде дуже-дуже проблемно для них. Тому що вони просто втратять можливість. Через суди земля буде дуже… Агрохолдинги, це ж, ми розуміємо, не лише українські. Під видом українських рахунків, це будуть іноземні компанії, які будуть на це витрачати, з їхньої точки зору, мізерні рахунки. Але через суди вони будуть отримувати землю, можливість її контролювати і повернути потім. Тобто, знаєте, сказати так, ну ми тут потрошки поекспериментували, давайте ми назад. А вже так не вийде. Тобто ми можемо це зробити лише один раз. І все. Ще таке питання. А от як ви вважаєте, все ж таки земля, якщо от право власності на землю, ну, добре, а є ще надра.
І от, наприклад, якщо, наприклад, купили землю, там 200 тисяч гектарів, а під цією землею, наприклад, там бурштин, наприклад, золото, наприклад, нафта, наприклад, газ. Я вам більше скажу, а яким чином тоді державі розробляти ці родовища, якщо є правовласності? Тобто, ну, і взагалі-то в Конституції написано, що всі надра належать народу України. Так, давайте, тобто, у нас в Конституції... Який шар землі? 10 сантиметрів чи там метр? Це правовласності. Я більше не розкажу. Там, в цьому законопроєкті, який зараз пропонується до другого читання, там є, наприклад, такий пункт, що особливо навіть цінна земля, наприклад, на землі, на якій є археологічні, можливо, розкопки, вона теж може опинитись у приватній власності. Так. На секундочку, але так? Але це історія і так, я про це кажу, скіфські могили, для прикладу, і так далі. Тобто, я думаю, що в тому форматі, як це зараз пропонується, ну, ми бачимо, чому у суспільства є таке, скажімо, несприйняття. Ну, є травматичний досвід 90-х. І це був такий ще, знаєте, з заводами, підприємствами. Ну, справді травматичний досвід, да? Коли нам дали ваучери, всім сказали, от вибачте, у вас оцей паперець ваучер, ви тепер нібито власник шматочку. Але у нас економіка. Да, ви власник шматочку підприємства, але зрештою, чим це закінчилось? Ну, ми бачимо чим, да? Що у нас з'явився клас олігархів. Тобто, а ситуація з землею просто я вважаю, що, от, знаєте, один сценарій це буде просто щось на кшталт Латинська Америка 50-х років. Знищення селянства – це однозначно. Абсолютно. Однозначно. До кінця ефіру. От ваш короткий коментар, що робити з надрами, яка буде під фактично землею, яка буде у приватній власності? Що робити? Як з цим бути? Людям братися трошки за голову, розуміти, що облуда в форматі, я про суспільство кажу, я поговорю, апелюю зараз до глядачів, братися за голову, розуміти, що націоналістична чи якась там інша радикальна облуда про те, що ми там такі, які, знаєте, є таке прислів'я, що бідні, да? Бо дурні. Ось, тому, чому ми такі бідні? Тому що ми не розуміємо цінності і сутності основної, що об'єднавшись навколо вірних речей, наприклад, соціальна справедливість – це коли від кожного по можливості, кожному по потребам, ось, а перекладаючи на сучасну мову, це коли по справедливості, це коли багатий платить за бідного. І коли мені апелюють, говорять, багатий – це ФОП. Ні, не ФОП, багатий. ФОПівці – це самозайняті люди, і вони мають право такі на те, щоб сформувати… Так, створюють робочі місця. А ті, які займаються енергетикою, ті, які… Ну, добре, природними монополіями. Природними монополіями. І тоді… Ось зрозуміти ми маємо, що ці надра – це є наше спільне. І дякую. Тільки держава це має право цим керувати. Дякую. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Олексій Якубін. Дякую дуже. Та політичний експерт Сергій Годний. Дякую за розмову, а нашим телеглядачам я з вами не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.